Десь ледве чутно заспіва сопілка, замре в годиннику секундна стрілка, здригнеться у вісні колюча гілка, впаде безшумно встав гаряча зірка. Який цей світ беззахисно ранимий? Листки осінні, відриваюсь з ними, лечу по світу, і німа і незрима, а там і тут багаття в шлейфах диму. Життя – закономірність, збіг обставин. Скриплять тривожно серед ночі ставні, що зроблені давно ще майстром справно, з дерев, які росли над цим же ставом. Вони й тоді тривожно так репіли, немов у серце заганяли стріли. А листя де? За вітром полетіло, землею стало, а чи димом білим? Життя і часу невгамовна плинність, народження, нестримний розквіт, тлінність. У чому сенс життя, його безцінність? Що випадковість, що закономірність?